Всім привіт! Ви на каналі Родина шалених білок. Сьогодні Соломія буде готувати мармурове печиво. Ми підготували інгредієнти. А горішки теж мали? Ні? Ні, горішки не потрібні. Горішки ти з'їси. Ти ж у нас білка, Да. а білки люблять горішки. Зараз будемо робити тісто. Цукрову пудру потрібно, муку, какао, яйця, масло, сіль і Розпушувач. розпушувач. Окей, приступаємо. Спочатку ми макаємо в духовку. Так, тепер температуру. Нам потрібно 175 градусів, щоб духовка Ось. розігрівалась. Ну, трошки я добавлю, потім топс. От так. Все. Так, розбиваємо яєчка. Правда, неудачу. Знаю, чи в мене це вийде. Все в тебе вийде. Давай, витрушуй. Ось так. Повністю виливай білок. Ну все. Інше. Спробуй так один раз сильно вдарити. О, все. Виливай. Так. Тепер бери цю штуку. Дай салфетку. Салфетку. Ну, бери зараз цю, я тобі подам рушника. Будеш відривати це, ложи поки що в сторону. Бери цю штуку. Вінчик. Трішки збий яєчка. І всип туди дрібку солі. Сіль та що на ложечки вкинь. Вкидай сіль. Так, перемішуй. Потім добав цукрову пудру. А в нас тут з'явився маленький помічник, який нам заважає лише. Так, цукрову пудру. Так, весь. Засипай. І потрібно добре збити. До пінки. Так, нормально вже. Тепер додай розтоплене вершкове масло. І перемішуй. Вмішуємо муку, какао і розпушувач. Все обережно висипай в тарілочку до муки. Висипай туди розпушувач в ту тарілочку. Ні, в муку. Так, висипай. Гарно відкрий пакетик. Ой. Обережно тільки. Пальчиками просто відкрий його, щоб гарно сипалося. Так, висипай. Все. Тепер какао. Так, да. Висипай. Все. І тепер обережно перемішуй. З мукою так. Отак. Обережно, щоб не розсипалось. Сухі інгредієнти потрібно пересипати, просіяти через ситочко.
Так, молодець, обережненько. Все перемішуємо і будемо замішувати що? Чисто. Тісто. Давай обережненько все перемішуй. Зараз я тобі дістану силіконовий коврик і будемо формувати печеньки. Тепер набирай тісто на ложечку розміром, як лежить горішок. Отакий шарик береш. Це багато, треба менше. Отією лопаткою зменш його просто кількість. Ну, давай так. Тепер його треба зробити з нього шарик і обваляти в цукровій пудрі. Так. Отак. Прямо вмикай, не бійся. Ось так. Все. І ложи на деко. Сюди. Так. І повторюй. Нормально. Так. Тепер в цукрову пудру обкачала, наче сніговичка. Як сніговичка качаєш. Так, ми потім будемо прижимати, просто викладаєш і повторюєш з усім тістом. Тепер чашечкою зверху печеньку трошки прижимай, щоб вона стала плоска і схожа на печеньку. Не так, переверни дном, легенько нажимай, щоб вона така більш отак. І так кожен шарик. Так, прижимай, не бійся, щоб воно стало на печенюшку похоже. Так, далі. Далі. Відправляється відвикатися на 5 секунд. Випікає до 20 хвилин. Хвилин. Так, зараз в духовку поставимо. Відкрила. Так. Ти не дістанеш поставити? Ні. Добре, тоді поставлю я. Закривай. І чекаємо. Ти теж чекаєш? Ось таке печиво у нас вийшло. Так, краса. Зараз Соломія буде куштувати з молочком. Бачу? Ну як? Смачно? Так, і дуже простий рецепт для приготування з дітками. Скільки тобі років? 5. А точніше вже 5,5. Скоро 6. І Соломія з легкістю з ним справилася. Ну, звичайно, була допомога мами. Бережіть свої горішки. Всім привіт! Я повернулася зі школи і мені принесли печиво і сказали, що Соломія сьогодні сама його готувала. Я не знала, тому зараз буду куштувати. Печиво шоколадне. Смачне. Тут прикольно, що спочатку, коли кусаєш, оця шкуринка, вона така тверда, а всередині вона таке м'яке. Називається мармурове печиво. Соломія, тебе видно. Дзеркало видно. Кулінар лежить. Респект солі.